Доброго ранку! Доброго ранку, наші шановні телеглядачі, всі, хто прокидається з Еко ТВ. Для вас зараз в студії працює Влад Бугайов. Та Анастасія Губанова. Друзі, доброго ранку! Дякую, що прокидаєтеся. Сподіваюся, що щоранку з нами. Сьогодні щоранку. В ефірі ранкової кави. В ефірі ранкової кави, так. Буде дуже багато чого цікавого. Як завжди, ми говоримо цю фразу постійно, тому що постійно говоримо правду. Сьогодні ми зачепимо і тему магії, сьогодні у нас в студії співатимуть. Будемо обов'язково говорити про важливе, про що саме дізнаєтесь буквально за декілька секунд. І окрім цього, будемо говорити про легке, актуальне, те, що відбулося останнє в Україні. Ти знаєш, Влад, нарешті твоя тема, що я відьма, сьогодні може або підтвердитись, або ні. Я впевнена, що в нашої гості ми це запитаємо. Але тема в нас насправді сьогодні досить така важка. Влад, про що ми сьогодні розмовляємо? Важка та складна, і обов'язково важлива та актуальна, тому що сьогодні будемо говорити про Вілл Сміт. Сьогодні, 1 грудня, відзначається день Вілл Сміт, боротьби з цією хворобою, боротьби з цією епідемією 21 століття, яка, ну, як не дивно, всього 30 років, трішки більше, лютує у нас у світі. Так, тому залишайтеся з нами, заварюйте собі каву і будьте, прокидайтеся, тому що ми працюємо тільки для вас. Друзі, ми продовжуємо і дійсно почнемо говорити, може, з не так, як звикло, не з веселого, не з позитивного, а насправді з дуже важливого, тому що щороку за ініціативою Всесвітньої організації охорони здоров'я саме 1 грудня відзначається, ну, знаєш, хотілося сказати, відзначається це свято, відзначається дата боротьби з Вілл Снідом. Хоча я хочу тобі допомогти, тому що насправді в цей день відзначають це різними заходами, так? Як і соціальна підтримка так само, і в школах розповідають про цю хворобу, і взагалі виступи йдуть якихось знаменитих людей, аби розказати взагалі, чим загрожує ця хвороба і як від неї, звісно, оберегтися. Так, і як я вже сказав, 1988 року був започаткований цей день, саме 1 грудня, для того, аби підвищити проінформованість суспільства на цю тему. Враховуючи те, що у нас зараз коронавірус лютує, також лютує так само, як і Вілл Сміт, багато хто забув, і показує це статистика, що взагалі у нас існує така хвороба. Тому що, от для прикладу, майже на 50% менше люди почали тестуватися на Вілл Сміт у зв'язку з пандемією коронавірусу у світі. Це світова статистика. Так, і якщо говорити ще про статистику, то люди, які уражені Вілл Снітом, найбільш вразливіші, виявляється, в нашому населенні, тому що стосовно них іде дискримінація стосовно прав людини, так, охорони праці, взагалі освіти, і в соціальних групах вони найвразливіші, на превеликий жаль. Так, і чому так відбувається? Все через те, що багато людей не знають, як насправді діє ця хвороба, як вона вражає людей, як можна її підчепити, чи де її не можна підчепити. І всі ці міфи, всі ці легенди, я б сказав, навіть у суспільстві, ми сьогодні будемо розвінчувати, ще раз нагадувати вам, як воно все насправді працює, тому що саме через це от ми навіть не знаємо тобто зараз така ремарка, в Україні близько 240 тисяч офіційно людей хворіє на Вілл Сміт. Враховуючи, що у нас населення близько 40 мільйонів, 240 тисяч – це дуже багато. А у всьому світі 37 мільйонів, якщо я не помиляюся, людей взагалі заражені цією хворобою. І я навіть боюся уявити, скільки людей ще про це не знає. Саме тому ми інформуємо, для того, аби люди от просто для профілактики, для того, аби убезпечити себе, йшли і перевірялися. І ми, до речі, скажемо пізніше, де це можна зробити в Києві, для прикладу, безкоштовно. Так, взагалі це можна і в Києві, і в інших областях нашої прекрасної України. До речі, є дуже багато профілактичних методів, як від неї все ж таки уберегтися від цієї хвороби. Також ми нагадаємо певні методи ці саме сьогодні в ефірі ранкової кави. І хочемо зазначити, що держава дійсно старається надавати медичне обслуговування, соціальних послуг на вищому рівні. І вже навіть, наскільки нам відомо, роблять, було випробування першої дози вакцини. Слухай, вакцина в нас зараз просто головна тема ефірів всіх. Але вже навіть
до сніду роблять певні такі заходи, тому будьте з нами, не перемикайте, сьогодні шалений ефір. Друзі, ми продовжуємо. Дійсно, от Анастасія зачепила цікаву тему, що зараз йде повномасштабна розробка ліків. І якщо ще в старших класах школи, особисто я пам'ятаю, як нам говорили, що ліків не існує. Вилікувалася там одна людина, і то випадково, і вона навіть не лікувалася. Тобто, якщо ще декілька років тому лікування ефективного, настільки ефективного, по-перше, не було, по-друге, про вакцину навіть мови не йшло, то зараз вже бачимо дуже потужний та динамічний розвиток цієї теми, і вже, я думаю, років за 10-20 ми взагалі забудемо, що таке ВІЛ-СНІД. Так, ну, ви знаєте, є 10 основних фактів, які молодь повинна знати про ВІЛ-СНІД. Знаєш, мені здається, навіть не тільки молодь, але й дорослі люди. Так, я згідна. Тому що насправді людина, якщо заражена цією хворобою, вона може абсолютно виглядати здоровою, так, в неї може бути прекрасний кольор обличчя, вона себе почуває добре, ходить на роботу і може навіть не здогадуватись про те, що вона вже являється носієм. І насправді це дуже страшно, тому що людина сама не знає, що відбувається у неї в організмі. Так, і для того, аби зорієнтувати, знову ж таки, молодь, може дорослих людей, які чи забули, чи не пам'ятають, чи взагалі не знали, наприклад, ось таке уточнення, така, не знаю, термін, термінологія. Ремарка, так, дійсно, термінологія. ВІЛ – це хвороба, що спричинена вірусом імунодефіциту людини. І вона вже призводить до смертельної хвороби, синдрому набутого імунодефіциту людини. Тобто, ось так це пов'язано. Багато хто путає, думає, що СНІД та ВІЛ – це одне і те саме. Але ВІЛ призводить до СНІДу. І для того, аби до СНІДу… Тобто СНІД вже не виліковний. А от ВІЛ можна якимись там ретро, якимись там ліками зупинити розвиток. Ретровірусна терапія, щось таке, можна вилікувати цю хворобу. Не вилікувати, а пригнічити розвиток вірусів всередині організму. Так, але хочемо нагадати всім людям, які дивляться нас, тому що найчастіше ВІЛ-СНІД передається статевим шляхом. І, до речі, чомусь уражені до них найбільше жіноча частина нашого людства. Тому будьте безпечні, пам'ятайте про всі засоби контрацепції, тому що насправді не потрібно себе підставляти і потім навіть пригнічувати цей ВІЛ, щоб він ще й, не дай Бог, не переріс в СНІД. Так, ще такий цікавий факт, я думаю, що всі про це чули, що вірус може передаватися на будь-якій стадії захворювання. На будь-якій стадії хвороби вірус з однієї людини до іншої може передатися, але це відбувається через природні наші рідини, але є такий дуже-дуже популярний міф, легенда про те, що якщо їсти з однієї ложки в басейні чи використовуючи один рушник, також можна захворіти або взагалі знаходячись в одному приміщенні. Це абсолютний міф, тому що навіть якщо ти вип'єш, ну, через поцілунок це не продається. Зараз дуже неприємну річ скажу, але потрібно випити 3 літри слини для того, аби можливо, ймовірно, не факт захворіти на ВІЛ. Так, але хочу нагадати, що все ж таки передається він через тату-салони, через те, коли вам проколюють вуха, там все, що також, якщо ви хочете ходити на манікюр в якісь салони, які не повністю дезінфікують свої засоби, так, яким вам роблять манікюр, будьте обережні, тому що все, що пов'язане з кров'ю, це передає ВІЛ-СНІД. Так, і наступний факт про те, що ризик інфікування при статевих контактах абсолютно що логічно зменшується, якщо ти використовуєш банально презервативи. Тобто, неважливо, який це вид, вибачте на свою сексу, для ранку слово незвичне, скажімо так, але просто презерватив врятує на великий відсоток вас від цієї хвороби, тому що ви не знаєте, що з вами, це можливо врятує вашого партнера, ви не знаєте, що з вами, що з вашим партнером, тому просто ось такий метод, який допоможе зберегти людство, я б навіть сказав. Так, і до речі, хочу нагадати, що тест на ВІЛ здійснюється охороною здоров'я і в першу чергу центрами профілактики СНІДу. Також цей тест, він є повністю конфіденційним, так, він супроводжується підписом те, що ніхто нікому не розкаже, що хворі ви чи не хворі. І також хочу нагадати, що хвороба може довго знаходитись в вашому організмі, і ви про це можете не здогадуватись, тому рекомендація від охорони здоров'я – це проходити тест на ВІЛ –
кожних півроку, кожен рік. Це якби обов'язкова норма, просто як сходити до терапевта. Так. А, друзі, ми продовжимо цю тему обов'язково, тому що, я думаю, як для початку вже забагато такої складної інформації, конкретної. А зараз, буквально за декілька хвилин, ми запросимо до нашої студії гостю, що співатиме на студії. Але перед цим хочемо показати вам дуже цікавий сюжет. Тобто зараз технології розвиваються, ми про це говорили. Технології розвиваються постійно, вже зараз винаходять вакцину, ліки, все більше і більш ефективні. Але зараз відволічемося і поговоримо трішечки про інші технології. Хочемо показати сюжет про 3D-технології у друкуванні справжнього їстівного м'яса, яке люди не можуть відрізнити від тваринного справжнього. Тому дивіться наступний сюжет. Залишайтеся з нами, не перемикайтеся вже за декілька хвилин в нашій студії. Співачка зване. Жир, кров та м'язова тканина. Ось так на 3D-принтері друкують м'ясо. Ізраїльський стартап пропонує рослинну альтернативу тваринному білку. Його роблять із сої, гороху, нуту, буряків, дріжджів та кокосової олії. В Ізраїлі таке м'ясо постачає до 150 ресторанів. Тепер черга за Європою. Надруковані стейки почали продавати в Німеччині, Нідерландах та Великій Британії. У ресторанах Тель-Авіва, Лондона, Берліна та Амстердама можна побачити, що це м'ясо ідеально поєднується з кожною стравою в усіх аспектах. А ось що про цей замінник м'яса говорять вегетаріанці. Ого, чудово, майже як справжнє. Я вже 15 років вегетаріанка, м'яса не їла давно. Текстура схожа, навіть запах як у справжнього. Дуже смачно. Я не їв м'ясо 20 років. Нагадує м'ясну страву асадо. Компанія має надію до кінця наступного року укласти угоду про постачання з тисячами ресторанів у Європі. А поки що вона вчиться друкувати більші шматки альтернативного м'яса. А ще планує збудувати 5 фабрик в Ізраїлі, Європі, Сполучених Штатах Америки та Азії. Загалом замінники м'яса розробляє ще кілька великих компаній. Якщо ця галузь розвиватиметься, то продаж у ній до 2029 року може сягнути 140 мільярдів доларів. Це 10% світового м'ясного ринку. Друзі, ми продовжуємо. Як я вже сказав, зараз подивилися цікавий сюжет, а зараз ще цікавіша частина нашої ранкової кави, тому що до нашої студії завітала співачка Звана. Доброго ранку. Здравствуйте. Доброго раночку. Скажіть, відразу перше запитання, чисто жіноче, як вам вдається так прекрасно виглядати зранку? Спорт, правильне питання, хороше настроєння по утру. І все. Знаєте, компліменти, компліменти від Анастасії не дочекаєшся. Знаєте? Тобі не дочекаєшся. Ось так. І перше питання тоді від мене. А псевдонім Звана. Чому Звана? Ось українським це відчувається. Скажімо так, Звана. Чим мені воно понравилось? Взагалі, це дуже був дуже довгий вибір. Правда? Не думав, що це так буде складно, тому що все, що моя душа жаждала в этот момент, да, чтобы это было естественно и очень было со мной, ну, чтобы это было я. В этом псевдониме была я. Вот один прекрасный момент, когда уже нужно было все, что-то решать, мне вот в голову пришла Звана. А почему Звана? Потому что это, знаете, желанные, чтобы всегда все хотели меня видеть. Ну, в любом случае, мне бы это очень хотелось, вы же понимаете. Начинающий артист, я считаю, как назовешь корабль, так он и пойдет дальше. Вот. Прекрасно, созвучно, тем более еще в будущем планирую выпускать украиноязычный альбом со своими авторскими песнями. Я считаю, что это будет очень-очень так доречно. А с чего начиналась ваша карьера взагалі? Як прийшли до того, що ви хочете бути все ж таки вокалістом? Так, ви сказали, що ви починаюча співачка, от наша студія дуже любить молодих співаків, які тільки починають свою кар'єру, тому що от через півроку дивишся, і вже людина досягла вау, там через декілька років буде взагалі. От дійсно, чому, як, коли? Ну, знаєте, це якби не банально це не звучало, це була мечта дитинства. Це ще було. Маленький ребенок, и тебя оставили на стул,
после всех гостей, там, все праздники семейные, давали микрофон, и ты там пела. И это все переросло, знаете, в такое большое желание. Но когда немножко уже подросла, mm-hmm. я поняла реалии этой жизни, что не всегда то, что хочешь, получается. И я в какой-то момент так осела. Осела там, где оказалась сейчас, мне не место. И я себе позволила мечтать дальше. Знаете, особенно есть, когда есть мечта, еще мечту твою поддерживают твои родственники, друзья. Мой муж меня очень сильно поддерживает. Я очень благодарна ему за то, что да, он мне дал такой толчок, что ну ты же этого хотела, это же твоя цель, твоя мечта, это твое призвание, ну как, ну ты должна этим заниматься. И вот в один прекрасный момент я себе решила, я не буду мечтать, я буду действовать. А так мовити, в статусі співачки звана вже скільки от днів, місяців, років ви існуєте? Якщо чесно, це тільки начало. Це перша моя ступенька, але, якщо чесно, я к этой ступеньке шла дуже довго. Так як я, повторяюсь, я не могла себе мечтати об этом. Я от степенилась на своєму місці і все, думаю, більше мені нічого вже делать в той сфері, в которой я работала. А в якій працювали? Mm-hmm. Ось розкажи, все ж таки про шлях, який ви дійшли. Так, тому що це нам дуже цікаво. Це очень-очень різні сфери. Я і бухгалтер. Вау. Mm-hmm. Wow. У мене 2 роки був свій частний дитячий садик. Я була управляючий директор дитячого садика. Mm-hmm. І мені кажется, в шоу-бізнесі мені буде не страшно, якщо чесно, після того. Ну, рахуючи, що там багато дітей, я так би мовити. Да, у мене з моєю 2 дітей, я для дітей своїх... Ви ще й поєднуєте материнство. Да, у мене 2 прекрасних мальчиків. І да, я хочу, щоб мої діти смотрели, думали, там це моя мама. Угу. Моя мама свою мечту вона осуществила. Нет предела мечтаний, нужно что-то делать. А як стався оцей переломний момент, коли ви все ж таки вирішили піти все? Ну, чи... Дійсно, була розмова з чоловіком, чоловік вас підтримував. Але що такого стало, що ви сказали, все, я більше не хочу садочки, в бухгалтерії, так. Я хочу вокалістку. Чи це відбулося надто поступово? От як воно було? Мені завжди подобалось. Тобто, моє любиме місце відпочинку, як би то не смішно звучало, це в караоке. Угу. Даже одной. Ну, неважно з ким, одной. Угу. Я себе візьму кофе, і я себе пою то, що я хочу, то, що душа жаждет пісні. І муж говорить, тобі вже хватить сидіти в караоке. Давай будемо щось робити, давай будемо двигатися далі. Ну, я очень нерешительный такой человек. Я думаю, ну, это, во-первых, это финансы. Mm-hmm. Во-вторых, это нужно всю себя посвятить этому делу. Ну, прям mm-hmm. всю. И в-третьих, ну, я же не знаю, как, а вдруг не пойдет, а вдруг он так все. Не нужно волноваться, нужно попробовать. Mm-hmm. Давай. Вот. И вот первый этап это была запись песни. Вот как только получила mm-hmm. уже готовый результат, я услышала себя. И честно, я не поверила. Думаю, боже. Неужели? Угу. Вот, я держу в руках свое детище, вот оно. И почему бы и всем не услышать об этом? Потому что тот стиль, в котором я сейчас выбрала направление этого стиля, это такое, знаете, 80-е, ретро. Угу. Но сейчас очень, мне лично, мне очень отзывается, потому что я считаю, что вот что в душе, то нужно и отдавать в образе, отдавать в песнях, в музыке. Потому что слушатель — это твой друг-попутчик, правильно? Он должен угу. тебя... так от просканірувати повністю і сказати, да, вот это вот мені заходить. Тобто ми сьогодні почуємо саму дебютну версію, дебютну пісню. Дебютну. От найперша. Да. Вайб нас... 80-х это... Я знаю, а ви пишете самі пісні, чи вам хтось пише? Ні, у мене є прекрасна команда, яка мені в этом помогает, но я ж говорю, я мечтала до чого-то там, я вже в своїх мечтах доросла. Следующая моя мечта это авторская песня. Повністю от і до. Ну там уже точно я раскроюсь на 100%, то, что даже там, я сама себе внутренне могу признаться в этом. Mm-hmm. Но да, мне есть команда, которая мне помогает, и команда профессионалов, которые, вот люди, психологи, пообщались mm-hmm. с человеком, на следующий день вот прям попадание в цель. Я понимаю, что это мой материал, и ну, это нужно такую команду найти, правда, очень благодарна. Вау. Mm-hmm. Вот я знаю, что нас следующий раз судят, потому что я чув цю песню, як для дебюта, это, ну, вау. Я думаю, що починає ще співачка. От ви мене прям здивували сьогодні. А як складалась ваша команда? Як знайшли? Ну, знаєте, як мір, як три рукопожаття, да? Як хто-то кого-то знає, і от так от знайомство. Є у мене один прекрасний друг, який мене услышав, я в тебе вірю більше, ніж в себе. Я знаю, що у тебе все вийде, от я тебе даю контакт, є чоловік, який зможе тебе допомогти реалізувати себе.
И вот так команда по чуть-чуть, по крупицам, так она все и слаживалась вот в одну всеобщую такую картину. Угу. Поэтому вот, а от цікаво щодо кліпів. Чи плануєте ви знімати? Да. От коли? Коли ми можемо побачити орієнтовно, теоретично? Да. Я не знаю, можна говорити дату у вас или нет, но, в принципі, реліз буде на 17 декабря, реліз этой песни. Угу. Ну и уже 17 декабря мы выпускаем на YouTube-канал мут-видео. Mm-hmm. Очень красивое, в стиле 80-х. Очень сочно перед завершением Нового года. Красивая картинка. Так, ну сьогодні в нашій студії наші глядачі почують ваше виконання. Я думаю, що можна, в принципі, навіть не затягувати. А ми вас ще запросимо до нашої студії через рік, через два, коли будемо стояти в черзі заради цього. Це буде моя мечта, якщо чесно. Так, а прямо зараз хочу, аби наші глядачі почули вашу дебютну пісню. Вашу найпершу, з якої ви починаєте вступати в шоу-біз. Тому, друзі, не перемикайтеся, вже за декілька секунд Звана виконує свою першу пісню. В лабіринті. Браво, браво. Хочу сказати браво, тому що за кадром я танцювала, певно, ви бачили, спасибо, тому що спасибо. Насправді це було щось феєричне. Ми хочемо бачити вас дійсно через вже деякий час з кліпом, і я впевнена, що ми покажемо всі ваші плюси. Я буду старатися, правда. Дякуємо, що так рано завітав до нас в лабіринті пісня. Ось таке цікаве. В принципі, я б собі навіть поставив на будильник і щоранку прокидався з цією піснею, йшов пити каву, і це був би прекрасний настрій. Дякую, що подарували нам та нашим глядачам неймовірний настрій, друзі. Спасибо. Ми продовжуємо вже за декілька секунд. Просимо показати наш сюжет, тому що в нас насправді сьогодні круті сюжети, і зараз буде у нас сюжет про міст для незрячих, який, до речі, у нас є в Києві. Тому не перемикайтеся, дивимося, і вже згодом у нас буде магічна гостя. Ось такий бронзовий макет пішохідно-велосипедного мосту тепер установили в Києві. Опис об'єкта – шрифтом Брайля. Призначений він для людей із порушенням зору і не лише для них. Просто шрифт Брайля, англійська мова – це скорочена версія взагалі історії об'єкту. І за QR-кодом може бути сурдопереклад, тобто це для людей, які погано чують. Володимир незрячий з дитинства. Він випробував модель та відзначив її зручність. Модель тактильна, якою можна пощупати, можна подивитися і побачити взагалі, що це. Коли робили модель мосту, подумали про безпеку, щоб незрячі не вдарилися об кути. Звичайно, важлива саме платформа, на якій встановлений макет. Тому що це дає можливість уникнути травм для людей, які будуть це оглядати. Проєкт утілює в життя міська адміністрація. Так упорядковують інклюзивний туристичний маршрут від Софійського собору до Хрещатого парку. Є в планах відкриття ще одного об'єкту до кінця року. Це біля міської адміністрації, там, де буде історія про Хрещатик через QR-код. І надалі плануємо основні такі туристичні місця, які пов'язані з історією Києва, робити такі моделі, міні-моделі для людей. Такі об'єкти розроблено не лише для незрячих, а й для людей, які не мають порушень зору. Друзі, ми продовжуємо. Як ми обіцяли, як анонсувала Анастасія, у нас сьогодні магічний ефір, тому що, напевно, що вперше в нашій студії присутній справжній екстрасенс. І не просто екстрасенс, а переможниця найвідомішого українського шоу, де випробовують людей, що мають різні надприродні здібності. Доброго ранку. Доброго утра. Так, і я так зрозуміла, ти не захотів представити нашого гостя.
Чому? У нас сьогодні в студії Анна Арджованідзе. Я просто настільки задумався, так, доброго ранку, я настільки замислився над тим, наскільки це дійсно от у нас в країні, знаєте, такий певний статус. Тому що все ж таки у нас в країні ще досі вірять мольфарів. У нас в країні ми дуже релігійна країна, і крім цього, ми віримо в потайбічні сили до цього моменту. Це найцікавіше. Так, і ти знаєш, наскільки мені відомо, у всіх видатних людей є свої мольфари, відьми, чаклунки. Що ви можете про це сказати? Я можу сказати так, у кожного чоловіка є своя віра, і не важливо, во що ти віриш. В будь-якому випадку ти приходиш к одному істинному, да, это к вищим силам, і самое главное, чтобы те же самые ведьмы, мальфары, ну, слово ведьма все привыкли так воспринимать, это очень страшно, это нет, это ведущий человек, это человек, который родил как минимум женщина, которая могла родить трех и более детей, которая принимала роды у животных и которая была всего лишь единственным мужчиной и долгие годы. Я могу смело себя называть ведьмой. Ого. Но я могу говорить, что это слово не страшное. Самое главное, что вы вкладываете в это. И каждый человек, естественно, у каждого человека есть свой, там, допустим, мастер, маг, экстрасенс, мальфар, да, кому он может обратиться. Потому что на энергетическом уровне не все подходят человеку. И даже я могу не подойти человеку по тем или иным причинам. Самое главное, первое, это, естественно, все привыкли, что если ведьма, это какая-то старая бабка, страшная. Нет, самое главное, держать себя стойко, красиво, и никогда, даже если это в 8 утра, не выглядеть минусово, да? Всегда нужно так с плюсом. Тобто Анастасія у нас ще не відьма, ще не народжувала, 3-4 дітей немає, тож неповноцінна. А ми можемо запитати, от скажіть, а ви як вважаєте, можливо, бачите, можливо, відчуваєте, є здібності відьомські? Тому що Влад, ось все ж таки, мене з ефіра в ефір називає відьмою. Можливо, він щось відчуває? Вполне вероятно, що у вас по роду, по материнській лінії, ілі бабушка, ілі правда, бабушка, могли заниматься, знаете, как лечением нетрадиционным. И вполне вероятно, что это передается, и оно на самом деле передается из рода в род, из поколения в поколение. И просто так человека ведьмой назвать невозможно, из-за этого задумаетесь. Да, вот когда она уже будет при статусе женщины, жены, матери, вот тогда можно. А ведущий человек, в принципе, вполне вероятно, что в вашем роде был. Бачиш, дякую вам щиро, що ви мене підтримали, тому що з ефіра в ефір борюся з ним. От, знаєте, вона мене певну енергію ніби викачує, знаєте, як справжня відьма. От, это не ведьма, это энергетический вампир. А кто вы по знаку зодиака? Близнюк по асценату Овен. Вот скажу так, что близнецы — это все-таки двоякие, да, когда иногда человек хочет, а иногда в этот же момент перехотел. Но энергетические вампиры бывают разного типа. И разный тип людей — это как? Да? Человек либо отдает энергию, либо питается. Есть пассивные, есть активные. Активные — это те энергетические вампиры, которые через скандал, ну вы же не скандалите, я так думаю. Май же. А то, что вы общаетесь, и то, что через общение может проходить энергия, и вы добровольно можете, благодаря своей симпатии, отдавать даме, то это да. Доволиться. Ви знаєте, давайте все ж таки перейдемо до вас, тому що дуже цікаво, як ви вирішили все ж таки піти на таке ток-шоу. Так, знаєте, тому що там, ну, ми всі знаємо, як будується ток-шоу взагалі, і є з різних сторін можна розглядати цю тему. Все ж таки, як наважилися? Чому у нас взагалі виникло таке питання? Тому що от багато з наших глядачів бачили вас саме у цьому шоу, а не поза ним. Тобто вашу історію вони можуть мало знати. І нам цікаво ще ближче вас познайомити з нашими глядачами. Хорошо. А что за ток-шоу, что в шоу, было все то же самое, как я живу. Да, я не скрываю то, что меня пригласили.
Меня пригласили, будучи я мамой троих детей и работающей уже 10 лет мастером по наращиванию ногтей. Очень долгое время наращиваю сама себе, кстати. Да, никому не... Ну, может, мастера уже одного нашла. Вот, и меня пригласили. Я... Вполне вероятно, что если бы я побоялась бы, то я осталась бы там. Но так как я решила, что мне это нужно, и я этого хочу, и я устала находиться в семье, где свои правила и обычаи, я 10 лет была в семье верующей, это люди, которые не принимают вообще, это не христиан, ну, это можно назвать христианской верой, но многие называют это сектой. Вот, не попала я туда, я не отпускала ни своих детей туда, и каким-то образом мне в какой-то момент, наверное, просто захотелось раскрыть свои возможности. Почему? Потому что это пришло ко мне не просто так, а через боль и страдания. Когда я потеряла первого ребенка, и высшие силы наградили меня тем, что я могу теперь видеть, я могу теперь помогать, я могу теперь чувствовать, да? Слышать мы все слышим, конечно. А вот чувствовать и видеть то, что идет изнутри человека, да, сущность человека, то это не каждому под силу. И вот высшие силы меня наградили именно этим. И вот тогда, когда я поняла о том, что я могу и я хочу себя попробовать, хотя я очень долго бегала от этого, потому что я тоже из христианских кровей. Вот. Ну, я пришла к тому, що мене пригласили, і я сказала, я їду, і все. Так, і знаєте, дуже часто от говорять, запитують у екстрасенсів в соцмережах будь-де, а от ви відчували, що ви, наприклад, вилетите, або ви відчували, що ви переможете? Чи було ось таке? От просто цікаво. Це питання, от, мабуть, мені здається, всіх цікавить. Дійсно, от дуже якесь банальне питання, але я думаю, що глядачі там сидять і от так... Очень много достойных ребят, которые, ну, вместе со мной были, но я никогда, я боялась всегда смотреть на то, что у меня. Почему? Потому что, да и в принципе, ведающий человек может помочь другому, ну, может помочь в каком-то смысле и своей семье, но в основном я полагалась на высшие силы, и пусть вот будет именно так, как должно быть. И то я заняла первое место не просто так, и там тоже были препятствия, со мной поделились первым местом. И я гордо несу это звание переможицы. Почему? Потому что я не хотела знать тогда, буду побеждать я или нет. Я просто хотела доказать, наверное, себе, что я троих детей оставила не просто так. І приїхала на іменно ж. Ну, наскільки мені відомо, взагалі жінки, так, відуні, мольфарки, вони не мають права дивитися на себе, там, навіть на таро, навіть просто на себе в майбутньому. Це може впливати як? На їхнє здоров'я, це може впливати і на їхнє життя, на життя їхніх близьких. Чим це може їм датися зверху? Проігрываєш судьбу – раз. Во-вторых, це може відразитися на дітях – два. І на здоров'ї – три. Що означає прогадати свою долю? От як може вплинути те, що, от, наприклад, ви будете собі там регулярно гадати на якісь щось запитувати про саму себе? Ніколи цього не робила і не хочу цього робити, навіть пробувати не хочу. А чим це для цього є мої колеги, якщо у мене є якийсь питання, я можу підійти і задати тот самий питання. Ну, взагалі, я стараюсь цього не робити, тому що вищі сили мене направляють в правильному направлінні, і я помогая людям, я надеюсь, что, сложив руки, я могу спокойно спать. А що означає прогадати долю? От кажуть так, що або як коли сам на себе гадаєш, або коли, наприклад, дуже часто звертаєшся до таро, до нумерологів, там ще щось. От що це означає? Скажу. У кожного чоловіка є вот эта вот ігроманія, токсичне, да, состояние чоловіка. И когда человек что-то узнает, ему интересно каждый раз, вот когда он попадает в какую-то ситуацию, узнать. Но это не игрушка. На самом деле обращаться так часто нельзя. Работать над собой через энергетику можно и даже нужно. Но прогадать свою судьбу можно очень легко, когда человек постоянно
хочет переложить ответственность на высшие силы. Высшие силы дали тебе совет, дали тебе тот путь. Ты можешь идти по нему, а можешь постоянно вилять. Да, это как тропинка, по которой ты идешь, или же навигатор, который тебе нарисовал твой же самый телефон. Но в то же самое время человек думает, а может быть мне поехать вот так? Но если уже есть путь, иди. И когда даже я делаю свои расклады, я всегда говорю о том, что не обязательно ко мне приходить. Слушайте расклады, прислушивайтесь к советам. Они вас направят, они вам помогут. Этого не обязательно делать. Но если вы чувствуете, что на энергетическом уровне вы ослабли, в таком случае, да, можно обратиться. Но борщить с этим нельзя. Ось зараз дуже актуальне це питання. По-перше, нам відомо, що Таро – це як один з варіантів, як може проігратися та чи інша ситуація. Але ось зараз в різних соцмережах є, ви знаєте, популярні сторінки, де розклади роблять. Наскільки вони взагалі правдиві і чи проігруються вони? Ну, я не можу судити, тому що я той чоловік, який сам робить ці розклади. И я могу сказать так, что если 99% тебе пишут в комментариях, что благодарю, спасибо большое, и я знаю, что это я делаю просто дополнительным эффектом, что я достаю карту, а говорю именно на этот месяц, что необходимо знаку зодиака, я знаю, что это должно проиграться именно так. Но не всегда человек прислушивается так же, как и к родителям, так же, как и к высшим силам, и к ситуациям, да? От знаєте, от Таро, це до якої магії можна віднести? Знаєте, є там чорне, біле. Що це? Нету чорної і білої магії. А що є? А як тоді? Є магія. Вона сіра. І кожен коректує іменно так, як він хоче. Якщо чоловік хоче пойти і навести порчу, то, звісно, це з плохим умислом. То, что делается с плохим умыслом, это называется, люди привыкли так называть, черной магией. А то, что человек и через темные, через низшие силы, человек может получить быстрый эффект. Если мы обращаемся к высшим силам, как работаю я, это может быть немножечко и долгий процесс, но зато это скорректирует жизнь человека. Но черной и белой магии не так, существует. Так, добре, я зрозумів. От ви зараз в основному займаєтеся через Таро. Тобто, які є ще практики? Таро – це ж як компонент. Просто... В кожної відьми є там в когось ножі, в когось маятник, в когось Таро і так далі, що тому подібне. Я просто бачив саме на вашому YouTube-каналі, ось, окрім карт, нічого не побачив. Я ось так собі вирішив, що конкретно... Заключається в чому запитання? Можливо, як піднімаєте енергетичний свій стан? Якими практиками займаєтесь для того, щоб тримати себе в енергетичному полі стабільно? Звісно. Я працюю з культом правосуддя Фемиди. Це справедливість, це відкритість. Але ми звикли дивитися своїм взором, своїми очима. Але наше зріння дуже часто обманює нас. Из-за этого, когда ко мне приходит человек, неважно, какого статуса, в какой он одежде, в каких туфлях, я обычно на мужчин всегда обращаю внимание сначала на туфли, потому что если туфли грязные, все, для меня уже все понятно, да, значит и душа грязная. Вот. Ну, у женщин, конечно, так же, но у женщин они любят себя разукрасить. Вот. И когда ко мне приходит человек, я в основном в своей практике сначала говорю через огонь, да, через свечу. После этого дополнительно я могу взять карты и картиночно показать человеку, вот, видишь, у тебя выходит десятка жезлов. Это говорит о тяжелой ноше, да, есть какие-то трудности, с которыми есть необходимость поделиться с близким человеком, чтобы не так тяжело было нести и так далее и тому подобное. Когда мы это все просмотрели, для того, чтобы мне понять, дозволяют ли мне высшие силы помочь человеку, я уже тогда обращаюсь к Фемиде. Я закрываю свои глаза повязкой, я беру свой мешочек с камнями, черные и белые камни в этом мешочке. И на каждый вопрос, вопросов должно быть 4 у гостя моего.
И когда человек задает вопрос, я достаю камень, говорю, какого цвета и что означает этот камень. И самое главное, чтобы светлое перевесило темное, иначе помочь я человеку не смогу, если темное перевесит светлое, потому что высшие силы мне не дозволят. Мне нет смысла человеку лгать, да? И я уже говорю так, как есть. Вы простите, но я не тот мастер, который вам может помочь. И так далее. Знаєте, мені цікаво, може це конфіденційна інформація, може ще якось. Але от людське, чоловіче любопитство, скажімо так, з чим найчастіше звертається? Проблеми в стосунках? От з якими питаннями? І хто, чоловіки чи жінки? І от наскільки мало чи багато чоловіків? От дуже багато говорять, що тільки жінки обращаються. А мужчин теж дуже багато страхів. Касаемо личной жизни, неуверенности в себе, болезней. На сегодняшний день панические атаки очень много. Бизнес, да, рабочие моменты, куда-то поехать, стоит ли провести эти переговоры или того вообще не стоит. И как бы на раскладе, либо через высшие силы мы уже выясняем, стоит ли это делать или нет. Но в основном я люблю, когда человек приходит, разобраться в своей энергетике, почему у человека происходят те или иные пробоины, да, или же негативные жизненные ситуации. И тогда мы выясняем по родовой, либо там по его причине, по его личным каким-то там грешкам, то тогда уже мы понимаем, что делать. З якими питаннями до вас зверталися, от які ви з жодного взагалі ніяким чином ви б це не зробили? І смерть, наскільки я знаю, вам не можна. Да. Про смерть? Рождення, смерть і болезнь. А стан здоров'я взагалі в цілому можна от про нього говорити? Да, як про здоров'я, звісно, можна говорити. І здоров'я непосредственно йде через енергетику чоловіка. Спочатку появляються пробоїни в енергетиці чоловіка, а потім це все превращається в фізичне заболівання нашого тіла, нашого сосуду, в чому знаходиться наша душа. Скажіть, а від чого найбільше пробивається так енергетичне поле людей? Чим сам себе людина може знищувати? Я не могу ответить. Это, скорее всего, разного типа ситуации, когда человек может себя, убивать. Да, уничтожать. Я даже грубых слов не могу найти, потому что это выбор каждого человека. Это может быть алкоголь, это может быть курение, это может быть все что угодно. Игромания, наркомания. Сейчас этого очень много. И даже если человек встречается не с одним человеком, а с нескольким сразу, да, он тоже свое тело, можно сказать, изнуряет. Знаєте, на завершення нашого інтерв'ю хочеться все ж таки повернутися до приємного, максимально приємного. А от як ваші діти ставляться до вашої діяльності? От як це бути дочкою або сином, не знаю, екстрасенса? Вони не стесняються цього. Не соромляться? Ні, звісно. Вони завжди гордяться мною, тому що я стараюсь, щоб вони свою голову ніколи не опускали. Для того, чтобы дети гордились тобой, я думаю, что нужно делать очень много добрых дел. И, во-первых, я это показываю своей семье. Неважно, когда я прихожу, я всегда приготовлю ужин, накрою стол, и мы всей большой семьей садимся ужинать. Если я с утра, они видят наши отношения. И даже мои способности не проговариваются в семье, да, это какие-то моменты, которые им нужно до этого дорасти. А гордятся ли и говорят, что моя мама экстрасенс, они могут. И в школе тоже есть какие-то моменты, когда они могут это делать. Знаете, в школе двойку вчителька поставила, они приходят домой. Моя мама вас перетворит в жабу. Мама, сделай что-то с ней. Нет, я не люблю, когда они такие вещи. Даже они просто иногда там говорят, мам, как меня эти уроки уже достали. Я говорю, учитесь. Если вы хотите чего-то достичь вообще в этой жизни, образования, вы радуйтесь тому, что ваши родители могут вам позволить
чтобы вы учились, потому что ваш папа с 8 лет, он работал на стройке, он помогал своему отцу, и ваша мама там, я, допустим, мне папа всегда все делал, а вот касаемо отца я могу в пример привести. И мои способности никак не влияют на любовь к детям и детей, любовь в отношении меня, потому что я высоко їх голову піднімаю. Дякуємо, дуже приємно було. Дякую, що, по-перше, завітали до нас так рано. По-друге, у нас в студії була Анна Арджеванідзе. Супер-мама, екстрасенс, не знаю, неймовірна жінка. Так. Так, дякуємо дійсно, що завітали. І, в першу чергу, переможниця найвідомішого українського шоу про людей. Екстрасенсів, про екстрасенсів, так. Завуальяно. Будьте з нами. Всього доброго. І хочемо показати вам ще один сюжет перед тим, як завершимо нашу тему «Віосніду». І так як ми «Еко-ТІВІ», екологічний телеканал, тож покажемо вам сюжет з Іспанії, де вже зараз переводять громадський транспорт на біогаз. Що це таке, що це за паливо? Дивіться в наступному сюжеті. Стічні води допоможуть очистити повітря Барселони. У годину пік містом курсує 900 автобусів, і чимало з них працює на дизелі. Але невдовзі частину цього транспорту переведуть на біометан. Отримуватимуть його з біогазу, а сам біогаз уже збирають на станції очищення стічних вод, яка обслуговує приблизно половину Барселони. Спочатку на біометані працюватиме один автобус, а найближчим часом хочемо перевести на біометан більше транспорту. Виробництвом біогазу люди займаються з середини 19 століття, тоді як біометан не такий поширений. Його одержують, очищуючи біогаз від діоксиду вуглецю та інших домішок. Виходить повний аналог природного газу. Нині біогаз зберігають у спеціальних бункерах, ним живлять установки. Проте з березня біогаз очищатимуть, а отриманий біометан постачатимуть до автобусних парків. За саму лише осінь на станцію надходить 190 тисяч кубометрів стічних вод. У Німеччині є одне невелике показове підприємство. Наше буде схожим на нього, але працюватиме ефективніше. І витрати мають бути меншими. Ми хочемо поліпшити цей процес. Коли виробництво йде в більшому масштабі, це економічно вигідніше. Тим часом фахівці кажуть, що на всі 1100 автобусів Барселони біометану не вистачить. Проблема в тому, що обсяг газу, який можна отримати зі стічних вод, обмежений нашою здатністю виробляти відходи. Утім, більше як половина автобусів Барселони гібридні, тобто працюють і на пальному, і на електроенергії. Нині містом у тестовому режимі ходить автобус із водневим двигуном. За 3 роки їх буде майже 50. А до 2030 року на половину всіх автобусів поставлять електромотор. Друзі, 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 ми продовжуємо наш ефір. І, звісно, тема ВІЛ-СНІДу нас не покидає, тому що, нагадую, 1 грудня – це день боротьби з ВІЛ-інфікованими не людьми, а саме з хворобою. Все ж таки треба розважити трішки цю тему. Так, тому що дуже серйозно, якийсь в нас ранок починається. Ви знаєте, хочу відразу розказати новину, що сьогодні буде проходити безкоштовне, абсолютно безкоштовне тестування. В нас навіть написано, де, хто туди може прийти, а прийти туди можуть всі бажаючі. Так, це буде відбуватися сьогодні та завтра. Якщо говорити конкретно, то це відбулося з 26 листопада по 2 грудня. З 15.00 по 21.00, тобто сьогодні у вас, якщо ви знаходитеся в Києві,
Сьогодні у вас є час, завтра буде час до 9-ї вечора з 3-ї години дня. Безкоштовно, конфіденційно та за 15 хвилин в торгівально-розважальному центрі Dreamtown. Так, до 2 грудня включено, там вже вас зорієнтують, ви знайдете, де це можна знайти, де можна протестуватися абсолютно, знову ж таки, безкоштовно та конфіденційно. Але для тих, хто не з Києва, для тих, хто, можливо, не має можливості саме в ці дати, я хочу зазначити, що, наскільки мені відомо, то... В кожному місті є спеціальні заклади, по всій які країні, безкоштовні, де ви можете пройти і також пройти цей тест. І наголошую, навіть на своєму власному прикладі, кожних півроку потрібно проходити цей тест, я його проходжу, тому що це як стан нашого здоров'я, і за ним потрібно спостерігати. Ви, дівчата, дуже часто робите якесь там нарощування нігтів. Тому обов'язково потрібно тестуватися, тому що ніколи не знаєш, яким чином це може бути будь-де, будь-коли, тому потрібно тримати себе в безпеці. І зараз ми хочемо обговорити деякі деякі новини з приводу віосніду, новини про снід. От, наприклад, перша новина про те, що Організація Об'єднаних Націй сподівається подолати снід до 2030 року. Це заявила керівниця програми боротьби зі снідом, навіть таке є окрема філія, окрема організація в ООН, яка займається цим. І таким чином вона зараз Вінні Б'яньїма, і звати дуже цікаве ім'я. Вона сподівається, що дійсно до 2030 року, після завершення пандемії коронавірусу, все стане на свої місця, як вже й було. Як я говорив на початку ефіру, на 50%, майже на 50% почали робити менше тестів. І ось зараз у нас завершиться пандемія коронавірусу, і ми зможемо абсолютно прекрасно використовувати новітні ліки, лікувати людей, зупиняти цю ланку, коли від однієї людини до іншої це переходить за допомогою вакцини так само. Так, і ще раз нагадаю, що вже вакцину проти ВІЛ успішно пройшла перший етап випробовування, і науковцям все ж таки вдалося активувати імунітети проти ВІЛу. Також хочу сказати, що перша фаза клінічних випробувань проводилась на людях, які дали свою згоду, аби підтвердити так свою імунну систему цим таким антитілам. І, на щастя, ні одна людина не захворіла на ВІЛ-СНІД, і таким чином медики вже якби пройшли певний етап для того, щоб нам сказати, що все ж таки вакцина скоро буде. Хочу нагадати, що в наш час ми через коронавірус забуваємо про те, що в нас насправді дуже багато хворіє. І ВІЛ-СНІД, і туберкульоз, і всі інші хвороби. Але варто зазначити, що ВІЛ в першій, СНІД, в першій десятці причин, через які помирають люди. Саме причин зі здоров'ям, якщо брати, тож потрібно звертати увагу. А крім того, Україна, якщо я не помиляюся, знаходиться на 2-му місці серед європейських країн за рівнем захворюваності на ВІЛ-СНІД. Тому, друзі, будьте уважні, дійсно, закликаємо вас зробити тести. І на відміну від вакцинації від коронавірусу, ми з Анастасією можемо за себе сказати, що ці тести ми робимо. Так, тести зробили, вакцину пройшли. І вакцину так само від коронавірусу зробили. Що ж, ось такі новини у нас про ВІЛ-СНІД. Не перемикайтесь, через декілька секунд поговоримо ще про легкі новини, розрядимо трішечки цей весь стан тяжкого ранку. І будемо з вами прощатися. Так, дійсно, як сказала Анастасія, зараз поговоримо про легкі новини, але почну я знову ж з нашої теми ВІЛ-СНІД. Ось така цікава новина з'явилася буквально декілька тижнів тому. Друга людина у світі, жінка, позбулася ВІЛ без ліків. І це дійсно всього другий такий випадок в історії. Це підтверджено офіційно Всесвітньою організацією охорони здоров'я. І, за словами лікарів, імунна система сама змогла позбутися цього вірусу без допомоги будь-яких ліків. Наскільки мені відомо, є люди, у яких просто не може потрапити до організму, яких не може потрапити цей вірус. А є ось такі випадки, коли просто самі по собі виліковуються. Ну, ви знаєте, я все ж таки розріжу цю всю атмосферу ВІЛ-СНІДу. Зараз нашого режисера прошу показати відео, там, де
про риб, тому що тисяча риб напилися вина і просто сплили на поверхню озера вверх животом. І на кадрах ви можете побачити, що риба виглядає п'яною і рухається насправді дуже повільно, при цьому частина просто загинула. Так, сталася, так мовити, екологічна катастрофа у Китаї на заводі по виготовленню рисового вина. Просто стався витік в місцеву річку, місцеву водойму. І риба просто пила воду, плаваючи в цьому озері. Ну, насправді, це не дуже смішна новина, тому що таким чином ми просто забруднюємо нашу взагалі землю і вбиваємо риб. Так, друзі, ось вже перший день зими. Ми забули про це абсолютно сказати. І це буде наша остання новина, все ж таки пов'язана з тим, що вже скоро Новий рік і справжній Новий рік, справжню новорічну атмосферу на свій відчули жителі Англії, там у районі Йоркшир, щось в високогірному районі Йоркширу, у п'ятницю ось нещодавно не змогли повернутися декілька десятків чоловіків через те, що ось зараз ви, до речі, можете бачити фотографію, як це виглядало. Ось так замило снігом найвищий, найбільш високогірний паб у світі. Але там... як красиво! Ти знаєш, я б залюбки, якби мене замило в цьому прекрасному місті, була б щаслива. Паб, так, знаєш, зима, скоро Новий рік, все прекрасно. На три дні чоловіків там замурувало в снігу просто, і вони три дні пили пиво. Ой, дійсно, дуже ти би, напевно, розчарувався, якби ти три дні відпочивав. Що ж, друзі, я впевнена, що ви теж би не розчарувалися. Хоча, ви знаєте, пишіть ваші думки нам в коментарях на Фейсбуці, Ютубі, Інстаграмі, ЕкоТіві. Ми завжди прислухаємося до ваших думок. Хочу нагадати, що в ранковій каві сьогодні були прекрасні гості, теми досить серйозні і актуальні. І, звісно, з вами працював Влад Богайов. Та Анастасія Губанова була цю годину разом з вами та зі мною. Дякую, що ви були з нами. Дякую, що ви переглядаєте наші ефіри. Прошу вас коментувати, тому що нам дуже важлива ваша думка. Це «Ранкова кава» на телеканалі ЕкоТіві. Па-па.